Ми вас трохи гріємо, я розумію, що вдень було спекотно. Але наша робота гріти людей. Ну так же склалося літо на дворі, підходьте сюди, грійтеся в дніку. Є ще в нас кілька пісень у виконанні речитативчиком. Хтось слухає репчик. Такий собі репчик. Ні? Я теж не слухаю, але взяв і написав. Але це український репчик. Коротше, слухайте, може сподобається. І підходьте ближче, я вас там бачу, там кльово, там тіньок, тут теж тіньок. Але я не бачу ваших обличчя.